На 2 серпня по місту Одеса було проведено 134 062 щеплення. З них перша вакцинація – це майже 89 тисяч щеплень, друга вакцинація – майже 45 тисяч щеплень. По місту Одеса було відкрито на ці вихідні 11 пунктів масової вакцинації. Два нових пункти. Перша локація з нового пункту – це парк Горького, адмінбудівля, та на строїтельному ринку біля двох стовбів – адмінбудівлі. Також на вихідні працювали мобільні бригади, які вакцинували на підприємців. За ці вихідні провакциновано 7544 громадянина, мешканця Одеси та гостей нашого місця. Щотижнева динаміка щеплень першої дози по Одеській області, вона зростає, 172 тисячі, ми бачимо 84 щеплення. І найкращі ліки від, хочу повторитися, найкращі ліки від коронавірусу – це вакцинація. Приглашаємо усіх на вакцинацію. Наші пункти масової вакцинації відкриті кожен день. Це іздательство «Чорномор'я» на площі Дерев'янка, 1, 10, 20 поликлініка, які працюють кожен день, та мобільні бригади, які виїжджають на підприємства. Я звертаюсь до наших виконавчих органів, до керівників комунальних підприємств, які тут присутні, виконавчі органи, ті комунальні установи, комунальні підприємства, які у підпорядкуванні. Ви знаєте, ви щочетверга надаєте нам інформацію про кількість провакцинованих. Хочу сказати, що по апарату виконавчих органів станом на 1.07 у нас провакциновано першою дозою, звичайно, тоді буде і друга доза, 16%. Є виконавчі органи, де високий показник, хочу як позитивно відмітити департамент культури, департамент охорони здоров'я, ну, звичайно, це повинні департамент інформації та цифрових рішень. І Малиновську райадміністрацію – це ті виконавчі органи, по яким найвищі показники по вакцинації. По іншим виконавчим органам занадто низькі. Дуже низькі по комунальним підприємствам, комунальні підприємства ЖКС, по деяким підприємствам зовсім нульові показники. Крім того, ви знаєте, по департаменту освіти проведена на минулому тижні нарада, зустріч з керівниками наших закладів освіти. Прийнято рішення, що якщо ми будемо в червоній, жовтій чи помаранчевій зоні, то наші заклади будуть працювати лише тоді, коли 70% буде провакциновано. Тому ще раз звертаюся і до голів райадміністрації, до департаменту освіти звернути на це увагу. Мобільні бригади виїжджають за вашими заявками. Дякую.